Друг мой робкою душою, ізбери, каким іти. Ну, не просто, коли ти робок. Прийшли до ханаанської землі і є шлях. Війти в землю, воювати, завоювати її і мати землю. Земля добра. І прийшли 10 чоловік і кажуть: слухайте, все так, правильно, але ж там міста укріплені, там люди високорослі. І ми в їхніх очах, як саранча. Ми в їхніх очах. Як ви подивилися їхніми очами на себе? Оце в мене питання до них. Як ви подивилися на себе їхніми очима? І ви знаєте, що не просто, коли є робость така, і в людей посівся страх. До вас страх підходив коли-небудь чи ні? Сьогодні чого люди не йдуть християнським шляхом, а вони йдуть до церкви? Вони бояться, що вони не виконають те все, що вимагається від них. Жити гріховним життям – це естественно. Правда? Народився в гріхах, живеш в гріхах, помер в гріхах і вічно мучишся. Проста арифметика. Щоб попасти в Царство Боже, потрібно народитися в гріхах, потім ще раз народитися, покаятися, народитися згори і жити свято. І Царство Боже з силою береться. І ті, хто докладає зусилля, восхищають його, беруть його. Це зовсім інший шлях. І багато людей не йдуть, бояться. До вас приходив коли-небудь страх чи ні? Взагалі, страх вам відомий чи ні? Особливо, хто їздить на автомобілі, їдуть все нормально. Як тільки хтось йому моргнув уже, я думаю, звідки приходить страх від того, що світить йому в очі хтось серед білого дня? А це сигнал. Міліція стоїть на дорозі. І зразу, знаєте, все дивиться, де ремінець, чи документи не забув вдома, і дивиться на спідометр, скільки їде. Правда? Деколи страх, він і непоганий. А особливо страх Господній, то він є початок чого? Мудрості. Страх Господній – початок мудрості. І от якраз оця сторона, вона непогана в людей. Ну і навіть закладено Господом, є такі, знаєте, почуття, або такі навіть якісь переживання, які людина має. Ну, ти ж маєш страх не брати горячого чайника в руки, правда? Ну, кипить чайник, прийшов, взяв його, або чаю хочу напитися. Ні, то ж ти не береш його. Береш якось файно, щоб руки не опалити. Є страх такий, що ти маєш розуміння цього всього. І все ж таки я хотів би говорити про інший страх, який зовсім не потрібний для людей, який присущий для віруючих людей. Буває, що люди допускають його в своєму житті, і тоді вони мають гріх. Страх, який допускають віруючі люди, через них, через цей страх в їхнє життя приходить гріх. За те, що ви не повірили Слову Божому, за те, що ви побоялися, ні один із вас не війде в обітовану землю. І в відкритті Івана Богослова в 21 розділі 8 віршом написано, де участь всіх боягузів. Там написано ясно. А лякливі. І всіх перераховується. Лякливі ставиться в ряд з грішниками. Той, хто має страх, християнин, який має страх перед людьми, коли людина віруюча допускає в своє серце страх, вона стає наряду з тими людьми, які попадуть в гієну огніну, в озеро. Він являється грішником. Бо дехто думає, п'яниця грішник, курець, наркоман, там, лихослов якийсь грішник. Той, хто має страх, він стає поруч з тими всіма людьми. А в нашому житті так багато можуть бути обставини, які можуть лякати нас. Можуть виникати такі проблеми, виникати такі моменти, які можуть лякати віруючу людину. І ми сьогодні на Слові Божому можемо розсуждати на цю тему. І вже попередньо говорилося, для нас два персонажі. Можемо вернутися до них. Це Саул і Йосиф. Я так наперед забігаючи, щоб не забути про цих два чоловіки, які вже було проповідано. Ви знаєте, про них говорилося. Іосиф, він міг би боятися.
і пристосуватися до того світу. Він міг би боятися, знаєте, тих обставин, в які він попадав. Продали його. Ну, продали. Але, будучи ось там проданим, він поводив себе, і він покладався на Господа, і Господь був з ним. Він не робив непотрібства. Навіть якщо це погрожувало його кар'єрі, погрожувало його добробуту, погрожувало його положенню, в якому знаходилися Даніїл, так само, як Іосиф, правда? Згадаючи ще про нього. Вони не боялися наказу царського, вони не боялися, що люди подумають, вони не побоялися, як будуть дивитися на них люди. Вони просто сказали, ні, я ось так роблю і все, і на тому крапка. Даниїл молився, не дивлячись на наказ, він далі продовжував молитися. Іосиф не торкався того, що не дозволено було і не доручено було йому над цим панувати, володіти, розпоряджатися. Йому це не дозволено було. Він це не робив. І навіть коли побуджували і спонукували його до чого, він цього не робив. Він не мав страху. Можливо, десь щось. Неприємність якась приходила і думка. І знаєте, оця дилема така, або розділення в розумі, воно приходило. Було ось так вибрати чи так вибрати. Іосиф вибрав правильно. Даниїл вибрав правильно. Не дивлячись на те, що погрожувало їм. І вони не були посоромлені. Вони не були боягузами. Взагалі, якщо говорити про цей страх, про який ми сьогодні будемо говорити, страх, він показує про гріховність людини, тобто не розділення людини з Богом. Коли ми говоримо про боязь перед людьми, про боязь перед обставинами, якраз ось цей момент такий, наскільки людина в близьких стосунках з Богом. Якщо людина не в близьких стосунках з Богом, вона, в неї приходить страх. До неї приходить страх. Книга Притчі, 29 розділ, 25 вірш. Хто боїться людей, той в біду потрапить. Хто ж боїться Господа, буде безпечний. Хто боїться людей, ми живемо серед людей. І нам потрібно постійно, знаєте, в деяких обставинах засвідчити про себе, що ми християни. Деколи ділами нашими, поступками нашими, а деколи просто сказати, я християнин, і я цього не приймаю, я в цьому участвувати не буду, а це гріх взагалі. Та християнин має мати позицію, живучи серед людей, не мати страху. Коли є обставини деякі, коли ти маєш від Бога слово, ти маєш його дотримуватися, не дивлячись ні на що. Саул попав в обставини. Самуїл мав прийти і принести жертву. Зібралися на війну воїни. І він дивиться, люди розходяться. Втікають. А йому треба воювати. З ким воювати, як люди розійдуться? А Самуїл не приходить. Що робить? Він береться не за свою справу. Страх приходить в його серце. Бог запізнюється. Пророк запізнюється. Я не вспію, я не зможу зробити. Мене не получиться. Все, мене переможуть. Я зараз принесу, або я зроблю те, що має зробити Самуїл, і все буде нормально. Ні, Самуїл приходить, і він йому розповідає. Ти допустив в своє серце страх. Ти попадаєш в біду. Саул, ти попадаєш в біду. Ти перестаєш надіятися на Бога. Ти стаєш плотською людиною. Ти стаєш людиною, яка надіється на свої сили. І я думаю, що в майбутньому ви бачите такого Саула, правда? Ще одна позиція. Филистимляни стоять проти нього, і Голіаф виходить і сміється з ізраїльського народу. Сміється з Бога ізраїльського народу. І ходить з дня в день. А де Саул? Скажіть, він сміливий воїн, чи він боягуз? В цей момент він боягуз. В цей момент він боягуз. Він сміливим воїном був, він міцним, він сильним був воїном, але в цей момент він боягуз.
він не наважується вийти на Голіафа. І чому? Тому що в нього прийшло розділення з Богом. Він не має правильних стосунків з Богом. Прийшов простий пастух Давид, маючи правильні стосунки з Богом, дивляться на обставину, яка є. Що це сталося? Чому? Чому вас страх? Чому тремтите від цього Голіафа? Який би він великий не був? А чому він поносить воїнство Господнє? Чому він поносить Господа? Хто він такий, що встав проти Бога? І в його серці зароджується сміливість, яка в нього була по відношенню до лева і до медведя. Він відчуває, він стає в такому ж самому положенні. Його серце горить. Його, знаєте, внутрі наповняє така сила, якою він готовий розірвати медведя і льва. Він думає, а цей необрізаний, він ходить тут, вихваляється. А він же ж не медвідь. А він не лев. Він просто людина. І чуть-чуть більше за нього. Ну і що? І в нього є сміливість сказати: я йду проти тебе в ім'я Господа Саваофа. Слава Господу за сміливих людей, які не бояться тих людей, які стоять проти Бога. Якраз ця сітка опутала Саула. Страх опутав його, запутав. Він не міг вирватися з нього, він не міг правильно оцінити ситуацію і навіть тут. Чому? Тому що в його не були правильні стосунки з Богом. Він їх загубив. Він згрішив перед Господом. І відступило від нього і царство, і слава, і сила, і сміливість. Відступили від Саула. Коли в людини є страх, така людина переживає втомлення в своєму житті. Перше послання до Іоанна. 4 розділ, 18 вірш. В любові немає страху. А досконала любов виганяє страх, бо страх має муку. Коли приходить мука в серці людини, коли в нас є страх приходить в наше життя, ми можемо перевірити себе, що ми недосконали в любві. Наша любов до Господа, вона не є досконалою. Ми десь не довіряємо Богу. Ми не десь віддані йому до кінця. Ну, я говорю про те, що страх – це є гріх. Ось якраз ось ці показники, вони показують, які від наші відношення до Господа. Так само, знаєте, якщо молоді люди кажуть, все, ми не проживемо. Ми не підходимо один до одного. Одружилися, десь любов ділася, все. Там любові немає, в них є страх, бо вони не зможуть прожити одне з одним. Любові не стало. Але коли є любов, вона проганяє всякий страх. Коли є любов, вона якраз дає силу перемагати всі труднощі. Вона бачить далі, чим бачить наші очі. Коли страх закриває очі людей, вони не можуть правильно бачити. Якраз в любві немає страху. Коли Бог виливає в наше серце Духом Святим свою любов, ми можемо любити Господа, ми можемо любити тих, хто нас оточують, і ми можемо любити наших ворогів. Можете сказати амінь. Ми можемо любити наших ворогів. У вас є вороги чи ні? Любіть їх. Трудно. Ну, коли Божа любов в нашому серці є, мусиш любити. Господи, не хочу любити, але мушу. Чому? Бо твоя любов в моєму серці є. І я нікуди не дінуся. Я люблю. Через те їм зла, не воздаю злом за зло, ругательством за ругательство. Я збираю горящі уголья на їхню голову. Ви знаєте, як збирати горящі уголья? Що це таке? Добрі діла. Добро для цих людей. Це добро. Це не в прямому. Ніхто не робить в прямому смислі. Будь ласка.
Тому що самі попечетеся, якщо будете збирати це руками. А от добро можете руками робити, можете своїм життям, знаєте, для людей таких робити, і ви зберете це. І якраз це прояв любові. У вас немає страху перед цими людьми, які оточують вас, ворогів. У вас немає страху. Чому? Ви добре для них робите. Ви воздаєте добром за зло. Це незрозуміло для людей, якраз цього вимагає Господь. Якраз це роблять сміливі люди. Боязливі люди, знаєте, втікають. Вони ховаються, і вони цього не роблять, бо в них сили немає цього зробити. Якраз сміливі люди, які наповнені сміливістю від Господа, вони це можуть зробити. І як страх являється результатом недовіри Божому Слову. Коли ми не віримо в Боже Слово, коли ми читаємо Євангеліє від Луки, 18 розділі, там говориться про ту вдову, яка ходила докучати, і вона постійно надоїдала, постійно ходила. І Євангеліє від Луки, 18 розділі, 7 віршом говориться так: «Або хіба не заступиться за вибраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Чи буде він боритися щодо них?» Коли страх приходить, коли ти кажеш: все, Господь мене не чує. Господь мене ні не дасть не відповідь. Господь не посилає для мене. І якраз у цей місце писання говорить про те, що страх приходить для людини, вона вже в відчаї стає. Але хай ніколи не прийде в наше серце невір'я. Да, можливо, Господь не дасть ніколи відповіді мені на це питання, але я знаю, що Господь сильний його вирішити. Брати і сестри, чуєте чи ні? Послухайте, і я разом з вами, давайте послухаємо це слово. Навіть Господь, якщо не відповідає мені на мою потребу, я не буду зневірятися в Богі і казати, що Він безсильний. І через це не прийде до мене страх. Чому? Тому що я знаю, якщо в моєму житті Господь цього й не зробить, все одно Він сильний зробити це в житті інших людей. То ті обставини, яка може виникнути, Бог сильний. І я не підпускаю до свого серця ніякого страху. Господь, я довіряю тобі. Я вірю в те, що ти всемогутній. Що ти знаєш, що зробити. Ти ніколи не запізнюєшся, але в цих обставинах ти допустив їх для мене. Ти дав їх мені, вони мені потрібні. І я ними буду користуватися. Скільки ти хочеш. І я вірю в те, що ти даси мені сили для цього. І така погана група попала мені в університеті. Така погана група. Така, яка тобі треба. Така жінка погана попала. Така, яка тобі треба. Такий чоловік. Такий він тобі треба. Все попало те, що тобі треба. Але як твої стосунки з Богом? Як мої стосунки з Богом? Як я довіряю Богу в своє життя? Як я покладаюся на нього? І ми знаходимо у псалмах, так само, утверджуючи такі слова, говориться про могутність Господню, силу Божу, про те, що Господь ніколи не запізнюється, про те, що Бог є всемогутній. І в 18-му псалмі український текст із 6 по 9 вірш. «Господь зі мною, не злякаюся, що зможе людина заподіяти мені». Це утвердження, це проголошення. Це ісповідь віри твоєї і моєї. Господь зі мною. Не побоюся, що зробить зі мною людина. Сьогодні нам брат лякав трошки зранку в ранковому зібранні про те, що якщо прийдуть, ну, але лякав на своєму прикладі, прийдуть до тебе і будуть забирати в тебе щось твоє, що ти будеш робити. І ось тут каже: не побоюся, що зробить зі мною людина. Навіть не тільки майно, не тільки це, а хтось, можливо, на землі, Господь допустить, що захоче забрати життя наше. Що тоді буду робити? І ось тут в цьому не побоюся, що зробить зі мною людина. Чому? Бо зі мною Господь. І апостол Павло казав: чи живем, чи вмираємо, чи ім. Господь, якщо ми Господні, то чому мені боятися? Кого боятися? Коли я в ньому знаходжуся, сьогодні проповідувалося, то чого мені лякатися? Я розумію, що я перебуваю в ньому. І з його руки ніхто не забере. Алілуя! Слава Господу, брати і сестри! І я вас не лякаю. Абсолютно.
спокійно себе почувайте, і я просто говорю про страх, якого ви не маєте. А можливо, хто допускав в своєму житті, або хтось має сьогодні страх перед людьми, перед обставинами. Я хотів би, щоб ви могли б сьогодні перед Господом покаятися. Бог дав вам те, через що ви можете пройти, тільки з Господом. Вам потрібно через це пройти, але пройдете ви тільки, коли будете з Богом. Коли будете в близьких стосунках. Чим більше у вас страху, тим ви розумієте, що ви ще не близько біля Нього. Чим менше Його, тим впевненість в вашому серці. Бог зі мною, Він дасть мені сили, Він проведе. І книга Ісуса Навина, там ми знаємо, яке було повеління для нього: будь сміливий, будь мужній. І в 9-му вірші написано: чи ж не наказував я тобі, будь сильним, це перший вір, розділ, 9-й вірш. Чи ж не наказував я тобі, будь сильним та відважним, сміливим будь. А не просто було. Ісус Навін бачив всі речі, які відбувалися. Він був біля Моїсея. Він бачив все, що може зробити народ. Він бачив все, що можуть зробити вороги. Він бачив, і він воював. Він був сміливий чоловік. Але Господь його попереджував: ти станеш на те місце, де був Моїсей. Але тобі потрібно бути людиною, яка буде приймати рішення. Та людина, яка має бачити, яка не має паралізовувати страх. І він каже: чи ж не наказував я тобі, будь сильним і відважним. Не лякайся і не вдавайся в тугу. Бо Господь Бог твій з тобою, куди б ти не ходив. Де б ти не будеш, брат і сестра, Господь з тобою йде чи ні? Як ви вірите? Ви вірите, що Господь з вами? Чи ви пішли з кар'єрної церкви, церкви пішли, двері закрили, о, Господь тут остався? Тільки з реабілітацією, бо вони тут перебувають більше часу. А з вами ні? Ні. Такого ні. Не думай, не допускай. Ти пішов, і Господь з тобою. Він обіцяв. Він обіцяв. Це Божа обітниця, яка дана для тебе і для мене, щоб ти не боявся ніде, де б ти не був. Ні людини, ні обставин. Бійся тільки одного Господа. Брати, сестри, бійся тільки одного Господа. І все буде гаразд у твоєму житті. Якраз цей текст, він підбадьорує нас. І коли Ісусу Навину чому давав Господь такі повеління, щоб він міг би впливати на народ, щоб він міг би бути мужнім і таким смілим, і відважним бути, не боятися. Чому? Тому що на нього дивився народ. І коли він знову почув це слово, він звернувся до людей і сказав: ми підемо, ми переходимо через Дан, і перед нами Єрихон. Перше місце. 40 років назад ви були тут. 40 років назад ви дивилися на ось цей, ці міста і цю землю. Що бачив? Ісус Навін бачив те, що і 40 років назад він бачив. І він зараз дивився на це. Такими ж самими очима. Каже: Господь, віддасть нам цю землю. І прямо йде на Єрихон. І Господь йому каже, прийшовши до Єрихону, каже: не воюй. Обходь 7 день. А на 7-й день 7 раз. І стіни єрихонські впадуть. І він довіряє Господу, і так стається. І так крок за кроком, має перемогу за перемогою. Ти будеш мати крок за кроком перемогу в своєму житті. Коли тільки будеш довіряти Богу, і не лякатися, і не боятися. Не допускай, християнин, в своє життя гріха такого, як страх. Перед людьми. І перед обставинами. І Господь не оставить тебе і благословить тебе. І дасть тобі можливість не бути в озері огняному, а навпаки, мати щось інше. Пісні до євреїв, 13 розділі, ми читаємо шостим віршом. Так що сміливо можемо сказати: Господь моя поміч, не боятимуся нікого, що вдіє мені людина. Хай це буде в нашому серці ось така відповідь на ті обставини, відповідь на те, що зустрічається в нашому житті. Господь моя поміч, не боятимуся нікого, нічого. Не буду боятися, бо Господь зі мною. Амінь. Хай вас Господь благословить, брати і сестри. Можливо, хто